Петрусь, а скільки папірочок? П'ять. Ти в садочку навчаєшся? Так. Да. Так? Да? Як, там весело в садочку? Так. Да. Подобається тобі? Так. Да. Що ти там робиш? Граюся, малюю, співаю, танцюю. Боже, яка ти молодка. Багато в тебе там друзів? Да. Да? Тепер розкажи, що ти малюєш? Я малюю всякі принцеси, замки. Умничка, а пісеньки якісь знаєш? Так. Да. Давай заспівай нам. Тільки голосно. У лісі літить темно, де ходить вітрина, росла собі ялинка, і зайчим з нею ліс. Пішов тим лісом дід Мороз. Червоний в нього ніг, він зайшов без стрибальчика. Торбі нам приліз. Молодець, гарна пісенька. А в тебе є братик, сестричка? Ще нема. Ще? А хочеш, так? Ні, не хочеш. А якусь тваринку ти маєш? Дома котика чи собачку? Не маєш, а хочеш? Кажи, чи хочеш? А ти кажеш, ти танцюєш. Може, ти нам ще затанцюєш? А які танці? Я хочу на танці. Да. А на танці покажи, як ти вмієш танцювати. Ставай. Я вмію танцювати вальс. Вальс? Вальс. Класно, ну покажи. Раз, два, три. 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 Раз. Молодець. А ти вірше готувала? Знаєш, який свіж? Дід Мороз? Знаєш, свій голос не розповідає. Дід Мороз лісом пішов, і ялинку знайшов. Лагідно так посміхався. Бачиш, я йду на свято, та малят завжди багато. Я крокую цілий рік, зветься свято Новий рік. Молодець, ти тепер нам ще таке розповідай. Ти батьків слухала цього року? Так. Да. А до тебе Миколайчик приходив? Так. Да. Що він тобі приніс? Ну, нагадай, бо забувся. Єдинорога з блістками. Так, да, пам'ятаю, було таке, було. Така дівчинка була смутняна. А батьків йдеш слухатись? Так. Да. А в школу ти хочеш взагалі? Ні. Не хочеш в школу? А чого там так весело? На тобі листівочку, там є вітання від Святого Миколая і є молитва, ти її обов'язково вивчи. Це від менше солодощі. Ти багато не їж божувати, як ти боїв. Добре, домовились? Будь слухняною дівчинкою і приходь в наступному році до нас ще. Добре. Добре. Що потрібно сказати? Катрусь. Що треба сказати? Дякую. На здоров'я. А це те, що ми ще готували їм, вже дуже велика черга, то їм співати. А ти хоча б один куплетик. А давай, один куплетик. Ти як готувала? Співай. Ще над мене.